31 січня в Бучанській міській раді відбулася зустріч міського голови з родинами загиблих в АТО. Такі збори в Бучі вже є традиційними. Від попередньої зустрічі минуло зовсім небагато часу. І ось виникла нагода зібратися знову. Адже до міської ради не дійшло звернення віднайти фінансову можливість забезпечити родини безкоштовним проїздом у маршрутках по місту і до Києва. Власне кажучи, вже стало гарною традицією допомагати сім'ям загиблих наших воїнів в кожноденних їхніх потребах. І в тому числі однією з найбільших потреб є забезпечення пільговим безкоштовним проїздом по тим маршрутам, які там є найпопулярнішими, яким користуються саме сім'ї загиблих наших учасників АТО, наших побратимів, наших героїв. Тож у цьому році до Бучанської місцевої програми «Турбота» були внесені зміни. Із лютого місяця родини атовців матимуть змогу безкоштовно користуватися послугами перевізників. Цей квиточок на проїзд – це місцева програма, прийнята Бучанською міською радою, виходячи з ініціативи і громадської організації учасників АТО, з розумінням віднеслися і виконавчі органи, і депутатський корпус. Відповідно, це не унікальна якась річ, тому що і пільгові категорії користуються у нас, і діти, доїзд, відповідно, і учасники антитерористичної операції, також і члени їх родин мають право користуватися, виходячи з нашої програми прийнятого рішення. На проїзному квитку зазначені маршрути, які обрали кожен з членів родини. Така допомога від міської ради є вкрай необхідною. З нашими зарплатами сильно багато не потягнемо. Коли були чоловіки живі, ми на щось розраховували, на допомогу їхню, на все. А зараз дійсно, що нікому. І так, як останнім часом, у мене так випадає, що з лікарні в лікарню, з лікарні в лікарню, то дуже багато значить ця допомога, що надає міська рада, волонтери допомагають. Дякуючи їм, я стою ще на ногах і надіюся, що ще все буде добре, все буде краще. Скоріше б тільки закінчилася ця війна, щоб більше вже ці цифри не считали і не повторювалися. Пані Наталія – одна з тих, хто втратила чоловіка та батька своїх дітей. Старший солдат Віктор Хайреддінов брав участь в АТО на території Донецької та Луганської областей. Спілкувалася родина з воїном по телефону. Додому він приїздив рідко. Вдова героя зі сльозами на очах згадує хвилини, коли чоловік сповістив про те, що йде на війну. Він так якось глянув, тоді такий погляд в нього був, знаєте, такий, ніби то він як розумів, що... Він розумів, куди він йде. Він так глянув і сказав: ти головне бережи дітей, сильно не переживай, все буде добре. А вже 29 червня 2016-го родині повідомили сумну звістку. Воїна вже немає серед живих. Батькам, жінкам та дітям потрібна не тільки матеріальна допомога, а й моральна підтримка. Не так важлива ця сума допомоги, там кількість чи що, а важливе те, що нас не забувають, що пам'ять про наших загиблих, про ці жертви, вона завжди є тут, в міській раді. І це актуальне питання із року в рік. І ми дуже вдячні, я виражу так, мабуть, думку всіх, за ту увагу, за ту пам'ять, за ту пошану, яку міська рада висловлює до наших рідних, які загинули у цій війні. Тож від сьогодні родини загиблих поверталися додому чи поїхали на роботу з новим документом, який гарантує їм безкоштовний проїзд. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».